Мої шановані усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр на часі в прямому ефірі. Тема я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині у цій студії ми говоримо, наскільки зрілим є громадянське суспільство в Україні. І загалом однією з головних умов забезпечення соціально-політичної стабільності є належний розвиток саме громадянського суспільства. Саме тому, згідно із законом України про основи національної безпеки України, створення громадянського суспільства віднесено до пріоритетних національних інтересів, цитую. Та наскільки ці процеси є відкритими, прозорими і зрілими у нашій державі і в нашій області, зокрема, про це говоримо у темі з нашими гостями. Вас, шановний глядачу, закликаю брати участь у дискусії. Якщо є запитання до гостей, ставити їх, телефонувати. Якщо ж є міркування зазначеної теми, також чекаємо на ваші телефонні дзвінки. А гостями у нашій студії сьогодні є Дмитро Володимирович Корнацький, представник громадської організації «Хмельницька обласна організація Асоціації ветеранів Міністерства внутрішніх справ України», Віталій Романович Велиган, представник громадської організації «Правильний альянс підприємців України». По ліву руку від мене Алім Володимирович Міщук, керівник об'єднавчого комітету аграріїв Хмельниччини та екс-голова громадської ради при облдержадміністрації. А також Ростислав Романович Семків, представник територіального відділення Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України у Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості! І, власне, я глядачам скажу, що до цієї студії ми запрошували і представників облдержадміністрації, і представників новоствореної громадської ради при облдержадміністрації. Проте ні одна, ні інша сторона не відгукнулася на наше запрошення. Одні сказали, що їм ще немає про що говорити, інші зазначили, що те, що відбувається довкола громадської ради, це питання суто громадських організацій. Так це чи ні, будемо розбиратися у цій студії. Загалом, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому саме громадські ради при облдержадміністрації важливі? І кому вони важливі? Кому важливе членство в таких громадських організацій? І навіщо? Можна я? Будь ласка. Давайте ми згадаємо, коли створювалася громадська рада. Громадські ради створені згідно постанови 996, яку, якщо мені пам'ять не перешкоджає, це було 3 листопада 2010 року, постанова 996. Цю постанову приймав, затверджував Микола Азаров, прем'єр-міністр уряду Януковича. Ну, власне, громадські ради з'явилися ще в 2004 році. Власне, постанова вже визначила, якими мають бути ці громадські ради. Але громадські ради започаткувалися ще в 2004 році, так чи ні? Я так глибоко не буду копати. Нас більше цікавить ситуація, яка виникла передмайданівський, сьогоднішній період, післямайданівський період. Ми беремо передмайданівський період загалом, з 2004-х майданів, чи ми говоримо про майданівський період вже 2013-2014 років? Ну, я для себе вважаю за потрібне говорити, починаючи з 2010 року, коли було сформовано, вже вийшло законодавство, яке регламентувало роботу самих громадських рад. Це таким документом є постанова 996. Оскільки це приймалося в часів Миколи Яновича Азарова, що відбувалося в цей час? В цей час якраз відбувалося переймання податкового кодексу, і громадські організації дуже сильно, ну, скажімо так, проявляли ініціативу в цьому процесі. І буквально через дві неділі після прийняття цієї постанови 996 відбулися так звані податкові майдани. Нам з вами, напевно, що наївно думати, що Микола Янович Азаров хотів прийняти такий документ для громадянського суспільства, щоб дійсно згідно того документа громадянське суспільство, громадянські організації, активні люди могли впливати на владу. Звичайно, цього не було. Це було створювалося як маніпулятивна частина з тим, щоб влада, маючи кишенькових для себе, скажімо так, представників громадянського суспільства, щось там говорила, щось вирішувала, але фактично це була би підтримка влади. Я зрозуміла вашу позицію. Разом з тим, Дмитре Володимировичу, ви погоджуєтеся з таким твердженням Аліма Володимировича чи ні? Ви член громадської ради не одного періоду? Ні, я тільки одного скликання я був, ну я, скоріше всього, прийшов із-за того, що дійсно я як правник
представляю громадську організацію, структуризовану, в кожному районі є, одна з найпотужніших області. Uh-huh. І я просто навіть з якоїсь реабілітації, тому що я вирішував там питання правового, соціального захисту, захищали на різних, в різних органах інтереси своїх пенсіонерів. І я хочу сказати, що, по-перше, мене дуже вразило те, що, незважаючи на те, що в Конституції прописано, що всі організації, люди рівні перед законом, що у нас верховенство права, що ми, честь і гідність кожної людини є найвищою соціальною цінністю. Разом з тим, брутально були викинуті більше десятка представників київських організацій. Потім не розібралися до кінця у них. Дмитро Володимирович, перепрошую, я запитую, ви погоджуєтеся з тим, що громадські ради були створені як маніпулятивний орган? Те, що сказав Андрій Володимирович. Ну, вони дорадчо консультативні ці органи, і як керівник сприйме це, так і він вирішує. Але нюанси були. Знаєте, за чого? Тому що скільки ми не розглядали яких питань, і таких важких для економіки, для права, інших таких напрямків, практично нічого не вирішувалося. Розумієте, в чому вся причина? Пане Ростиславе, ви були теж членом не одної громадської ради при облдержадміністрації, наскільки я пам'ятаю. Так чи ні? Трошки не так, тому що я не був членом громадської ради, яка закінчився термін дії, і є не членом громадської ради, яка сьогодні є нині. А які були обрана раніше? Але я скажімо, хотів, з періоду 2004-го. Але я б хотів, щоб ми сьогодні питання, оскільки звучить питання щодо розвитку громадянського суспільства, не розглядали тільки питання створення громадських рад чи їхньої діяльності. Сьогодні дуже було б нормально, якби в цьому сьогодні в студії були представники влади, були представники можливої політичної партії і представники громадських організацій. Тому що проблеми громадських організацій, політичних партій і влади практично ні ті ж самі. Якщо говорити по громадських організацій і політичних партіях, фактично вони повинні існувати за рахунок членських внесків тих, які приймають участь, чи партії, чи громадські організації. Сьогодні проблема політичних партій, що відсутнє наповнення за рахунок членських внесків. Ті партії, які прийшли в парламент, відповідно вирішили свої питання за рахунок державного фінансування. І сьогодні 420 мільйонів, які передбачені на 2017 рік, це для них фінансова допомога, і вони їх успішно освоюють. Питання по громадських організаціях, знову ж, членські внески за рахунок чого існують. Тому сьогодні частина громадських діячів перекочувала в політичні партії, частина політиків в громадські організації, а потім і у владу чи з неї. Тому сьогодні треба говорити, що не можна відділяти окремо розвиток громадянського суспільства від розвитку політичної основи, від діяльності органів державної влади. Ну і, власне, мабуть, від зрілості самого суспільства і готовності захищати, об'єднуючись свої інтереси. Скажіть, будь ласка, пане Віталію, на вашу думку, чому і кому важливе членство в громадській раді? Я спочатку хочу додати, що погоджуюсь з Алім Володимировичем. Нам, напевно, треба говорити, напевно, оцей період 2010 року. Чого? Того, що десь, навіть якщо взяти по своїй організації, ми десь так структуризувались і зрозуміли напрямок роботи, для чого нам потрібна організація, що ми повинні робити, кого ми представляємо. Десь якраз від податкового майдану. Оце ми організовувались, ми набирали сил, і десь оце вже 12-13 роки, 10 роки, ми практично вже були готові до такої серйозної роботи. Я думаю, вона була проведена за 2 роки в роботі громадської ради, якій я мав честь бути. Але відповідаючи на ваше питання, думаю, що дуже важливо, оскільки ми представляємо, наприклад, як наша організація, ми представляємо приватних підприємців, малий бізнес, так, і людям досить цікаво знати, що відбувається в місті, що відбувається в області, чому ці процеси йдуть, з чим вони пов'язані. Чи потрібно для цього бути членом громадської ради при облдержадміністрації? Чи можливо, чи неможливо це робити своїми силами, силами громадської організації, спілкуючись з іншими громадськими організаціями, виконуючи свої статутні обов'язки? Просто працювати, приймати участь достатньо. Але якщо ти хочеш впливати на ці процеси, як ти хочеш направляти якесь русло, тоді треба бути дійсно, наприклад, членом організації в громадській раді, того, що ти маєш право голосу, ти можеш прийти своїми конкретними пропозиціями. Ці пропозиції прийме громадська рада, і тоді я думаю, що на них вже повинне звертати і наше керівництво області. Аліме Володимировичу, суть громадської ради – це який орган? Це такий орган, який хоче його бачити голова обласної державної адміністрації. Якщо, я вам поясню, громадська рада
чогось варта, якщо вона працює тісно, дійсно, з головою адміністрації обласної. Тому що якщо вона наробляє пакети документів, пропозицій голові обласної державної адміністрації, але вони йому не підходять в силу якихось певних питань, він просто блокує роботу цієї громадської ради, як, власне, і відбувалося з громадською радою нашою. Якщо ж йому хочеться, щоб громадська рада прийняла якісь речі, які пропонуються головою, як одобрямся, як погнобити когось, когось навпаки возвеличити, то така громадська рада, вона буде працювати на папері, вона буде продукувати потрібні голові державної адміністрації якісь документи, які не будуть використовуватися як імітація, як фейкове громадянське суспільство. Він це буде показувати в Києві президенту, і йому має бути, по ідеї, все дуже добре. Але це не означає, що це для громадян буде щось. Ми спробували не бути кишеньковою громадською радою. Ми пережили 4 губернатора, але, на жаль, останній скористався тим, що наша каденція кінчилася, ми ніколи ні під кого не лягали і не збиралися, і нас просто-напросто зарубали, причому в самий наглий спосіб. Я думаю, що пан Семки, він покаже, як це відбувалося. Я все-таки вертаюся до запитання. Громадська рада – це який орган? Це консультативно-дорадчий орган, але одним з важливих пунктів, які є прописані в постанові 996, каже, що він має контролюючі функції. І от саме контролюючі функції ми взяли. Функції ви взяли, а яким чином? А нам їх можна було реалізувати? Можна було. Яким чином? Яким чином можна участь в управлінні державними справами. Як народ, він є носієм влади, згідно Конституції. А ці найняті чиновники. Механізм є контролю. Я, наприклад, можу розказати по своєму. Я очолював комітет з люстрації антикорупційної діяльності, так? І у нас були досить проблемні питання. Були і рейдерські захвати підприємств і так далі. Що робило в цьому напрямку? Ми створили комісію разом з адміністрацією, де на цій комісії входили всі високі чини і поліції, і прокуратури. І ми могли таким чином вирішувати і ставити ці питання вплоть на Генеральну прокуратуру. Тобто, розумієте, якщо ці питання стояли роками, не вирішувались, то тоді завдяки такій роботі... Чи могла громадська організація, не будучи членом громадської ради, ставити так само питання перед силовиками? Могла чи ні? Звичайно, могла. От ми зараз тоді для чого але саме результат, рада? Результат зовсім другий. Ви зрозумієте правильно. Коли наприклад, по своїй комісії дивлюсь, так? Коли приходить слідчий в кабінет і сидить комісія, і сидить перший заступник голови ОДА, це зовсім друга відповідальність і зовсім другі відповіді ти від нього чуєш. А коли ти приходиш і мої документи, які я подав, пропали, ніхто не знає, в відділі не може їх знайти. Ну от вам відношення, розумієте? Зовсім другий рівень. От я скільки моментів скажу свою діяльність. От була у нас диспропорція між колишніми, старими тими міліціонерами і новими. Вже принадлежали. І ми добилися все-таки вирівняння диспропорції в пенсіях і чомусь добилися. Було у нас років 13... Це було зроблено завдяки громадській організації. Так. Саме громадській організації. Саме громадян нашої. От ми, наприклад, було нашу... Захотіли медичні заклади системи МВС забрати їх, продати там тому подібне. І ми до президента вже в Верховну Раду, Кабмін, і добилися того, що ці медичні заклади не забрали в системи МВС. І вони забезпечують реабілітацію, лікування. Третє, от зараз в нас було з перерахунком тобто, пенсії. Тобто, по суті, там, виходить так, що... Да. Якщо громадська організація активна і виконує свої статутні обов'язки, ті, які вона взяла на себе, засади свої, то вона може реалізовувати ці права і без громадської ради. Чому? Чи не може? Я б хотів продовжити свій попередній виступ, коли озвучував інформацію, що от є взаємозв'язок між громадським рухом, політичними партіями і органами державної влади. От прикладом такого взаємозв'язку можна... Побачте, покажіть, це список результатів голосування, і там, де підкреслено, курсором прописано прізвище, ім'я, по батькові і зірочка кандидата, який повинен був би пройти, і фактично на 90% пройшли нову раду, яка обрана. Питання, як сьогодні діє громадянське суспільство? Це мінус громадянському суспільству. Тому що йдуть ті самі домовленості, як в політичних партіях, як в органах державної влади. Ми хотіли, щоб громадянське суспільство розвивалося по інших канонах. На жаль, ми маємо ту ситуацію, яку маємо. Отакий стан справ. Дякую вам за відповідь. 619060. Чекаємо на дзвінки і маємо першого додзвонювача. Будьте активними, аби бути в курсі подій. 619060. Слухаємо вас. Доброго дня. Доброго вечора. Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Хочу задати питання. Аліму Володимировичу. Аліму Володимировичу, скажіть, будь ласка, чому ви критикуєте
те, як відбулися становчі збори нової громадської ради. Ви не вдоволені тим, що вас не обрали до її складу? Чи, можливо, не вдоволені тим, що вас не обрали головою? Дайте, будь ласка, відповідь. Добре. Такі особисті мотиви, чому ви критикуєте? Добре, дякую. Дякую. Дякую за запитання, воно дуже ємке, я дуже задоволений, що ви його задали. Громадська рада не може бути маніпулятивним органом, верніше, вона задумувалась, влада, як маніпулятивний орган влади, але вона такою не повинна бути. І громадська рада, яка утворювалася при Симчишинові, якою я мав честь керувати, вона якраз була незалежною і ставила для себе функції контролю влади. Разом з тим ми нормально працювали. Ви знаєте, в нас з Симчишиним, оскільки ми були одного духу і вийшли з майданів, в нас були однакові, в нас не було проблем півроку ніяких. Ми йому допомагали і по армії, і там куча було питань. Але потім, коли прийшов Загородній, пізніше, коли прийшов в Корнійчук, абсолютно співпраця поламалася, тому що їм незалежна громадська рада була не потрібна. Ми підносили пласт питань, яким їм був не цікавий, або навпаки, вони його брали, а потім вирішували так, як їм було вигідно. Що відбулося зараз? Мене просто попросили хлопці з тої громадської ради, яка була, на 40 чоловік, дійшли ми до кінця і ми працювали, що треба йти далі. Ви знаєте, я людина дуже зайнята на сьогоднішній час, тому я міг би і піти в сторону. Але зараз відбулася маніпуляція. Просто в кабінетах влади намалювали 35 людей, представників громадянського суспільства, які мали скласти нову громадську раду, яка була абсолютно зручна для Корнійчука. І саме ці люди, які були намальовані, вони були відмічені, от я знову тримаю лист, але напевно, що не видно, вони відмічені зірочкою і певним шрифтом 158, от вони відмічені, саме ці люди прийшли в громадську раду, тобто відбулася маніпуляція громадянським суспільством. Це відповідає на питання, наскільки воно на сьогоднішній день зріле. На жаль, в нас не зріли ні народ, ні громадянське суспільство, а тим більше немає зрілості і відповідальності влади перед своїм народом і перед тим самим громадянським суспільством. Просто в нього витирають ноги. Тому ми будемо боротися обов'язково, щоб ця громадянська рада, яка була фейкова, вона не була, не працювала, тому що сьогодні губернатор призначив склад з порушенням, так і не затвердили на зборах склад цієї громадянської ради, не хватало голосів, не хватило, бо люди прозріли на кінець, що ними просто зманіпулювали. Ми будемо проти цього боротися, але в іншу, наступну громадську раду я в жодному разі не йду, для того, щоб дати можливість не риторику забрати, оту, що от Міщуку треба. Прийдуть інші люди, нові люди і будуть працювати. І останнє хочу сказати. Ми не будемо дивитися, я не буду дивитися на громадську раду, яка є, яка в рамках закону, тому що нею маніпулюють. Ми зараз створюємо іншу раду Хмельниччини, як ми її назвемо. І ця рада буде не фейкова, вона буде незалежна від влади. Це той самий Майдан Хмельницький. І ми будемо працювати трошки інакше. І сьогодні те, як ми маємо працювати, показали люди, які вийшли на Майдан. Біля сьогодні Хмельницького вже був Майдан, де просто в людей витирають сьогодні влада ноги, а вони мають мовчати, або їхнім рупором мають бути фейкові організації, фейкові голови, фейкові громадські ради. Тобто ви хочете сказати, що ті громадські організації, які увійшли до складу ради, вони не існуючі? Вони існуючі, їх створили, але положення в 2015 році поміняли положення, і виявляється, сьогодні навіть один день роботи громадської організації давало право туди зайти. Ми не аналізуємо, як ми говоримо про інше. Люди, яких наняв на роботу голова обласної державної адміністрації, а це він їх ввів туди. Він видав тих 35. Вони не можуть абсолютно бути інакшими. Вони будуть продукувати ті речі, які потрібні голові. Але він помиляється. Іме Володимировичу, скажіть, будь ласка, чи були в тій раді, власне, не в раді, а в тому ініціативній групі представники, які були в громадській раді, яку очолювали? Так, було три представника, жоден з них не підписав протоколу. Жоден з них. Але було два представника конкретні від адміністрації, підневільні люди, дві дівчини. І було чотири організації, які не зрозуміло, яким механізмом були запропоновані Корнійчуковій ініціативну групу. Оті шестеро підписали все, що там чіки-піки. Чіки-піки, от я тримаю в руках. Скажіть, будь ласка, в такому разі, повертаюся ще до запитання, а ви були представником громадської ради, якщо я не помиляюся, і в 2010 році, і раніше, ні, так? Чи ні, абсолютно ні. Я є після Революції Гідності громадська рада, яка обиралась за Симчишина. 2014 рік, березень місяць. Коли очолював громадську раду Резніков?
Коли дивіться, ну давайте так. При всій повазі до Резнікова, при всій повазі, як працювали вони? Раз на півроку якесь зібрання, їм писалися протоколи обласній державної адміністрації, вони їх просто підписували. Як працювали ми? З першого ж дня ми відпрацювали систему, яка в нас була на Раді Майдану. Рада підприємців при облдержадміністрації теж була, теж діяла. Не знаю, чи зараз діє. Ні, вона діє. Вона сьогодні навіть зустрічалася з двома народними депутатами. Але я кажу, наша громадська рада працювала таким чином. Раз в дві неділі правління, раз в дві неділі сама засідання громадської ради. Ми закинули владу, закидали рішення, бо вони не знали, що з ним робити. Ми прокуратурі закинули, розумієте? Якщо консультативно-дорадчий орган, повертаюся, має право виконавча гілка влади, силові структури послухати, взяти до відома і зробити, як хочеш. І зробити, як хочеш. Власне, вони так і робили з нами. Ну, не мають, мабуть, але я вам скажу, я хочу... Якось... Якщо консультативно-дорадчий орган. Ви знаєте, що я хочу зробити таку ремарку. Будь і ласка. Використати цю площадку для того, що я прийшов. Я не вважаю себе обіженим, коли побачив, я 32 роки попрацював органом внутрішніх справ. Коли побачив, що є системне порушення при обранні, то я покинув це. Я навіть не приймав участь в голосуванні. Але тому що я знаю, що ми, коли самі організуємося, ми більше зробимо, ніж ця громадська рада. Тому що вона залежна від статуту твого положення. Наприклад, ми от перше місце ми організація в Україні по соціальному правовому захисту. Ми зробили два вічі тут на Майдані, коли з перерахунком пенсії відновлено. Ми добилися перші в Україні, що сесія, я хочу подякувати депутатам нашої обласної ради, що вони нас підтримали в тому, що звернувся з листом до президента Верховної Ради і уряду, що нам треба переховати, бо це обмежило наші права згідно Конституції. Ми їздили в Київ на Майдан, ми добилися, що все-таки повідомлення від міністра направили по перерахунку пенсії. І я абсолютно не вважаю, що я там щось Бога грубо кажучи, Бога за ногу схватив. Ми будемо боротися другим метом. Ми все рівно будемо боротися за справедливість, за верховенство права. Громадські організації, власне, об'єднуються, аби вирішити певні проблеми. Так, будь ласка. Дивіться, чого легше, наприклад, так? Того, що у нас, наприклад, працювали комітети. Так? Комітет напрацьовує питання, які виносяться на громадську раду. Громадська рада вже ознайомиться з тими питаннями і вона їх вже затверджує. Тобто це вже не питання якоїсь однієї громадської організації, це вже питання людей, громадськості, міста. Ми знаємо, ми вивчили питання, ми його дали, ми його проголосували і для чогось ми принесли адміністрації якесь рішення. І бажано, звичайно, було, що вона до нас прислухалась. Ну, звичайно, що дуже багато є того, що брали до уваги, але тільки послухали. Багато що, ну, трошки, звичайно, зробилось. Хотілося б більший результат. Навіть якщо взяти по цьому комітету, що очолював, але є. І я ще хочу додати, коли жінка запитувала, тут питання не в прізвищах Міщук, Велаган, а питання в тому, що ми підняли цю громадську раду на якусь певну планку. І не хочу, я не хочу, щоб зараз лишилось 35 чоловік, які принесуть протокол чи ще щось, і вони його підпишуть і проголосують, як от було за попередників. Ми підняли попередників, там буквально ну, 2-3 рішення, які вони відхилили, то, що їм пропонувала ГОДА. А все решту було суцільне добрям, зрозумієте? Ми задали нову планку, і так громадське суспільство має розвиватися. І от за це душа болить. Я не збираюся зараз йти в другу громадську раду, подавати документи, бо мене обідали. Справа не в цьому, зрозумієте правильно. А ще репліку можна? От, знаєте, от мене вражає то, наприклад, що там в громадській раді було більше десь до половини учасників Майдану, які одну, другу революцію відбули, боролися і будуть далі боротися, то чому ж вони не знайшли свого місця? 158 громадських організацій, місць 35. Всі розуміли, що хтось відсіється, хтось залишиться. Разом з тим, повертаючись до запитання, принципова особливість громадянського суспільства полягає в тому, що воно цілковито відкрите для змін. Ростиславе Романовичу, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи готове наше суспільство називатися громадянським? Чи справді воно готове до змін в усіх своїх іпостасях? Ну, я повністю підтримую думку, що будь-яка рада, чи асоціація, чи інша площадка, яка об'єднує людей, це додаткові можливості для того, щоб об'єднались однодумці,
по певному напрямку, чи економічному, чи культурному, чи по соціальному напрямку. І можна, щоб спеціалісти розробили певні документи, звернули увагу, в якому напрямку пропонується рухати, а можливо були просто і проявниками тих проблем, які є сьогодні безпосередньо в простих людей, і щоб ця думка була доведена, і не просто доведена, а вона була формалізована в відповідні документи. І от те, що ви казали, наскільки хтось дослухається. Питання для того, щоб ставити, як дослухали, спочатку треба, щоб появилось чорний по білому, хороший документ, який би в подальшому був розглянутий, і можна було б зробити висновки, чому не враховано, і що треба робити для того, щоб далі врахувати. Тому такі площадки однозначно, що тим громадським діячам, яким цікаво чогось досягнути в будь-якому напрямку, їм цікаво консолідуватися. І от асоціації і ради, вони є якраз такою площадкою, де можна. Асоціація платників податків, асоціація промисловців та підприємців свого часу об'єднувались, напрацьовували чимало пропозицій, і які в кінцевому результаті були враховані і в податковому законодавстві, і в митному законодавстві. Ну, я назву один приклад, який зараз щодо консолідації зусиль. Ми проводимо зараз, як асоціація платників податків в нашій області, і УСПП проводимо спільно безкоштовні семінари. От сьогодні якраз перший день проводили безкоштовний семінар. З 1 березня по 14 квітня будь-хто бажаючий може приходити на ці безкоштовні семінари в університет управління та права. Є відповідний порядок реєстрації, і ми безкоштовно проводимо такі семінари. Ясно, що це відбувається завдяки, що на зустріч нам пішли керівники державних структур, за що ми їм вдячні. Це тільки плюс, коли людина може отримати відповідь на свої питання, і головне, що це зручний для них час, фахові лектори і безкоштовно. Тобто це один з прикладів, як можуть громадські організації співпрацювати. Але не треба вносити якусь, ну, знаєте, недовіру між нами, коли ми заходимо, приходимо на вибори в громадську раду, і коли появляються оці речі, які не зовсім зрозуміло, хто, за що і як і чому. Людей, те, що говорили, яких ми раніше не знали, чим вони займаються, ну при всій повазі, ну невідомі. Коли хочеш якісь питання вирішити, шукаєш однодумців, важко знайти. Ми знаємо практично кожен чим займається, які в нього результати досягнення. А коли появляються такі організації, ну при всій повазі, що не знаєш звідки, куди і що, і наскільки довго, ну трохи виникає сумнів щодо можливої співпраці. В попередній раді були представники громадської організації єврейської, так? В цій є представники вірменської громади. Здавалося б, ви кажете, невідомі люди. Ні, є так? Тобто, ні, дивіться, знову ж є всеукраїнська екологічна лівка, є рада адвокатів, які є відомими організаціями. Я б не на цьому зосереджував увагу, відомі, невідомі. Питання в тому, що от значна частина представників громадянського суспільства, якщо повернутися до виборів останніх ради, вони просто встали і вийшли. Це ті люди, які йшли з певним бажанням, з певним поривом, але вони, побачивши оцю всю ситуацію, не зрозуміло, як, хто і що, їм просто було некомфортно там перебувати, вони встали і вийшли. Оце втрата. Я добавлю. В такому разі доцільність такої громадської ради. Дивіться, громадянське суспільство набагато ширше, ніж ця громадська рада при ОДА. Власне, це, так. Ви вважаєте, ну там мікрон порівняно з тим всім. Є інші форми роботи. В такому роботи, разі, так? Є дорадчі органи, так. При міській раді, дивіться, є громадська ні, рада. Ні, ну справа так? Не в тому. Угу. Там так само можуть відбуватися певні маніпулятивні процеси. Знову ж таки, громадська рада важлива тим, що вона працює в законодавчому полі, яке зобов'язує владу, зобов'язує прислухатись до ініціатив громадської ради, яка об'єднує певну кількість людей. Але знову ж таки, для того, щоб прислухалися, має бути добра воля губернатора. Її немає сьогодні, він під себе робить громадську раду. І це в нас виникає, коли в кабінеті голови ОДА малюється, хто буде членом громадянської ради, це вже не є суспільство громадське. Громадянського суспільства немає. Така ваша думка, зрозуміло. 61 90 60, слухаємо вас. Алло. Алло. В мене одне питання. Які дійсно доведені справи і подані до суду по діяльності громадського раду? І друге питання, чому було ініційовано саме керівника громадської ради по працювати, було відсторонено від цієї посади? Сергій Мороз. Дякую.
Не почув. Що, чи з приводу судових позовів? І що буде зроблено, аби відсторонити діючого? Ну, подивимось. По-перше, ми проаналізуємо обов'язково. Ми ще не бачили протоколу отої установчих зборів, тому що не вистачило голосів 63, а треба 73. Але губернатор, виявляється, на сайті вже їх затвердив. І цих, кого затвердив, вони тільки після того, як затвердились, мали зібратися повторно, бо вже в чині членів громадської ради, і обрати голів. Вони цього не зробили. Наскільки мені відомо, 2 березня завтра має зібратися новостворена громадська рада. Так. Принаймні, так зазначив новообраний керівник. Але вони вже обрали керівника. Як вони, не будучи в статусі членів громадської ради, обрали собі керівника? Вони так спішили, що вони забули навіть звичайні букви закону, як воно має бути. А щодо питання Мороза, що ми напрацьовували і що ми робили? У нас є куча звернень до прокуратури, в судів, ми її відстоювали результат, в судах. Результат. Не звернень, а саме результати є? Поки що зарано говорити про результати. Настільки заплутані були питання, настільки корумповані були питання, що наше винесення їх сьогодні в площину якраз і привело до того, що нас звітом викинули. Чому сьогодні немає від обласної адміністрації нікого, від новоспечної громадської ради, чого немає? В них немає чим аргументувати нашу дискусію абсолютно. Вони фейкові. Їх призначив роботодавець. Хочу також додати, що ми зразу ж проаналізували роботу цієї комісії, яка обирала документи, так? Ми зразу направили лист губернатору, де описали конкретно пункт за пунктом. За пунктом, що порушено, чому ми вважаємо так, чому ми вважаємо, що треба по-новому зробити роботу комісії, налагодити, дати час. І ми це направили, чекали реакції на це, але реакції не було. Чому реакції є? 61-90-60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Я з оператором говорю, да? Ви говорите зі студією, говоріть, будь ласка. Зі студією. Так я питаю, чому немає представника профспілки, як кажуть, молоді базарники, які є організаторами сьогоднішнього Майдану. Ну, власне, чому немає представників? І друге питання. Стидно дивитися на ведучу, яка обслуговує адміністрацію. Що ж, мені ваша позиція дивна, справді. Я ставлю запитання, що, шановний глядач, насамперед хочу сказати, я хочу розібратися у цій студії і допомогти вам розібратися в тому, що відбувається довкола громадської ради, загалом того, наскільки зрілим є громадянське суспільство у нашій області. А щодо того, чому немає представників профспілок вільного підприємництва, я так розумію, ну, власне, їх до цієї студії не запрошували, запрошували представників колишньої громадської ради, ініціативну групу, і представників новоствореної громадської ради та представників виконавчої гілки влади області. Ні, я з вашого дозволу скажу. Справа в тому, що профспілка підприємців подавала заявку також на участь в цій громадській раді, але її там немає, тому що вона не входила в список обраних, напроти якої зірочки поставили. Там немає жодної сьогодні майданської організації. Не організація Рада Майдану немає, от, не підприємців Поділля немає, немає ні кредитного Майдану. Тобто викинули все те, що могло перечити губернатору. А залишилось те, яке вважає, напевно, що так краще. Можливо, якісь свої комерційні питання будуть вирішувати. Але я думаю, що того не буде, бо ми будемо дуже слідкувати. І за тою новоспеченою громадською радою, якщо вона відбудеться, вона ще не відбулася, і за губернатором. І все тільки починається. Тому, Олександр Олександрович, вам великий привіт. Шановні гості, в нас залишається буквально хвилина. Наскільки процеси створення громадянського суспільства в нашій області і в нашій державі є системними. Чи можемо ми говорити про те, що громадянське суспільство, принаймні, почало дорослішати? Ну, я вважаю, що ми, напевно, на самій першій стадії. Ми тільки зародились і починаємо розвиватись. Хтось більше працює, хтось менше працює, хтось почав свою діяльність як волонтер. І от зараз, виходячи з цього всього, появляються дійсно ті організації, тих, що ми знаємо людей, що вони вже мають якісь наробки, вони працюють, за ними вже щось стоїть, за ними вже є конкретні справи. Я думаю, що ми тільки в стадії оцього зародження. Думаю, що революція гідності зробила нас більш гідними, так. І ми стали зовсім іншими людьми. На жаль, не всі.
Ну, будь-які події, будемо вважати, що принесуть нам позитив, тому що все рівно в тій чи іншій ситуації ми консолідуємо зусилля, ми десь провіряємо своїх товаришів, друзів, десь звіряємо погляди. Тобто нічого страшного тобто не відбулося. Тобто це лише перевірка на місці. Це нормальний розвиток і громадянського на суспільства. І впевненість в тому, що справа правильна. І повірте, правильна. Що на завтрашній день той, хто працював в громадянському суспільстві, він буде працювати незалежно від того, чи він використає цю площадку, чи не використає. Я думаю, що тут не треба переоцінювати. Головне, аби були переконання. Все, що нас не биває, робить нас сильніше. Що ж, дякую вам. На сьогодні наш ефір завершений. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.